Усім відомо, що речі далеко не завжди такі, якими здаються на перший погляд. Наприклад, на планеті Земля людина завжди вважала себе найрозумнішою істотою, хоча насправді посідала лише третє місце. Другим за інтелектом створінням був, звісно ж, дельфін. Дельфіни давно здогадувалися про неминучу загибель Землі. Вони неодноразово намагалися попередити людство про небезпеку. Однак більшість їхніх зусиль сприймали як потішні спроби вдарити м'яч або випросити їжу. Згодом дельфіни вирішили покинути землю самотужки. Останнє в історії застереження дельфіна розшифрували як напрочуд складне подвійне сальто крізь обруч з насвистуванням американського гімну. Хоча насправді дельфін сказав таке: «Прощавайте, дякуємо за рибу».